Літо – це найяскравіша, кольорова і багатозвучна пора року. Літо – це час, коли школярі мають можливість відпочити від шкільних клопотів. Головне, щоб було мирне небо та сонечко світило, і раділи діти. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові. Канікули, канікули. Діти – це найкраще, що у нас є. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в життя. В рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей відбувся святковий захід для маленьких мешканців села Липецьке, який організувало управління культури та туризму Подільської міської ради. Весь світ танцює, чику-ріку, я танцюю, чику-ріку, і ти танцюєш, чику-ріку. У програмі свята звучали пісні, виконавцями яких були маленькі ж липечани. Дощі капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап. Сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжі. З хореографічними композиціями виступив танцювальний колектив Центру дитячо-юнацької творчості «Алегро», художній керівник Ольга Гонобоблєва. Управління культури організувало для малечі справжнє свято. Облаштували святкові майданчики на вулиці, захоплюючи веселу та розважальну програму, яка надавала святкового настрою малечі, де лунав дитячий сміх та радісний гомін, сяяли посмішки, щасливі обличчя маленьких мешканців села. На майданчику працювали безкоштовний дитячий автопарк, різні розваги, аквагрим. Як вам свято? Тут були і творчі розваги, де любителі образотворчого мистецтва мали змогу розмалювати розмальовки. Кожен учасник, який малював на асфальті, мав неймовірну нагоду загадати найзаповітніше своє бажання. Я намалювала землю, Україну, щоб та руки, які держать нашу Україну, щоб був мир на нашій землі та в других країнах, щоб не було ніяких війн. А ми цього дуже бажаємо. Я дуже хочу, щоб звільнили нашу Україну. Тому я намалював цей малюнок. Вчителі та батьки з задоволенням спостерігали за своїми дітьми та насолоджувалися також святом. Не приховуючи захоплення, та з вдячністю говорили про свято. Як вам сьогоднішнє свято? Ой, дуже класно, дуже весело. Дякую всім організаторам. Дітки просто в захваті. Мій, наприклад, точно. Дуже яскраво все. Дуже дякую. Що б ви побажали нашим дітям? Я хочу побажати нашим діткам, щоб вони росли в мирній країні, щоб швидше настав мир, щоб вони всі були здорові. Щоб кожну дитину вдома чекав тато, мама, щоб в них все було добре. Я дуже благодарна і в таку трудну минуту дітки дуже веселі. Спасибо всім, хто організував нам такий праздник, тому що ми всі розуміємо, що дуже трудно в час добре, в такий час. Діти закінчили школу, вони дуже раді, що закінчили школу. І для них, я думаю, що такий праздник буде дуже емоціональний, радісний. Я хочу пожелати не тільки дітям, і родителям, і всім нам, учасникам, всім-всім. Мирного неба, здоров'я, щастя, любви, щоб швидше закінчилося це все, щоб настав мир, щоб могли дітки ходити в школу. Ми всі прямо радуємося. Спасибо всім.
Весело та радісно проводила свій час малеча. Цього дня дітки отримали масу задоволення та солодощі від Подільської міської ради. Дуже дякую за свято, було весело, радісно, енергічно та дякуємо за солодощі. Також дітей зі святом привітала староста Вікторія Лазаренко. Ви завжди найкрасивіші, найгарніші. І ще раз вас зі святом. Також хочу подякувати нашій міській владі за ті подарунки, які вони виділили для нас, для наших діточок. Зі святом вас. Навіть після закінчення свята діти не хотіли покидати майданчики відпочинку. Адже святковий захід подарував дітям радість, незабутні враження, безліч мегапозитивних емоцій та чудових моментів для великої кількості дітлахів, які побували на святі. Свято мені дуже сподобалось, було весело і радісно. Ми отримали масу задоволень, особливо наші дітки. Вони і танцювали, і співали, і малювали. Гарно провели час. Дякую організаторам. Вони отримали солодощі, увагу, турботу. Думаю, що діткам дуже це запам'ятається, сподобалося. Це наше майбутнє. Чекаємо миру в нашій славній Україні. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.